На місці, де колись була котельня, буде реабілітаційний центр для осіб із фізичними вадами. Будівельні роботи вже йдуть наповну. А тому вже вдалося здійснити демонтажі та спорудити дах майбутнього спорткомплексу. У планах ще цього року – монтаж бокових панелей та вставка вікон. Плануємо на цьому році ще зробити бокові панелі. Зробити на бокові, зробити окна, щоб ми зможемо мати кошти. Зі слів Андрія Чегеля, майбутній спорткомплекс має стати найкращим проектом, який розрахований для осіб із фізичними вадами. У спортсменів буде змога розвивати біля 10 видів спорту. Серед них і баскетбол, і волейбол, і фехтування, та можливість отримати психологічну допомогу. Тут щодня одночасно зможуть займатися до сотні спортсменів. Централізовано можемо мати і розвивати біля 10 видів спорту. Тут одночасно може займатися до 100 спортсменів кожен день. Я думаю, що коли навчально-тренувальний процес буде безперервний і буде в таких умовах, то, я думаю, і результати наших спортсменів будуть набагато кращі. У стінах спорткомплексу зможуть займатися й учасники бойових дій АТО, які, на жаль, зі Сходу повернулися із фізичними вадами. І яких тільки в Ужгороді та районі, а також місті ЧОП, понад 60. На сьогоднішній день, що стосується Заужгород, Ужгородський район міста ЧОП, 62 військовослужбовці вже демобілізовані, які мають відповідні групи інвалідності. Тобто сьогоднішнім заходом ми покажемо, що ми працюємо на благо людей. Але до продовження будівельних робіт організатори освячують наріжні камені будівлі та закладають капсулу часу для наступного покоління. Перша лопата, вугол. Кошторис на будівництво спорткомплексу цього року складає 3,5 мільйона гривень, з яких 2 мільйона дав міський бюджет, мільйон виділила держава та 500 тисяч надала область.